На Уманщині у селі Дзензелівка Маньківської територіальної громади близько 22:30 виникла пожежа в житловому будинку. Вогонь спалахнув у кімнаті, знищив покрівлю, меблі та побутову техніку. Господар отруївся чадним газом та потрапив до лікарні. Рятувальники повністю приборкали стихію близько 2:00. Причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі, повідомляє головне управління ДСНС України в Черкаській області. А в селі Теолин Монастирищенської територіальної громади на полі загорівся трактор. Пожежу, що охопила транспортний засіб, ліквідували рятувальники. Причину встановлюють, постраждалих немає.